Осінь – небезпечна пора для їжаків. Вони потрапляють під газонокосарки, опікаються при спалюванні листя. Рятувати колючих взявся польський вчитель. Про незвичайний реабілітаційний центр дивіться далі у сюжеті. Вони можуть бігати зі швидкістю 3 метри на секунду, добре плавають і навіть уміють стрибати. Єжи Гара з польського міста Клодзу знає про їжаків, мабуть, усе. Він – засновник реабілітаційного центру для цих тварин. Їжаки вперше з'явились у будинку Гари випадково. Кілька років тому він разом із дружиною знайшов у саду цілу їжакову родину – матір і 3 малят. Була вже осінь, а крихітки щойно народились і навряд чи пережили зиму. Чоловік забрав їх до себе, доглянув та виростив, а весною випустив. Сьогодні колишній учитель присвячує їжакам майже весь свій вільний час. Я починаю свій день близько 9 ранку з чищення, годування та зважування. Потім ми йдемо до ветеринара, він обстежує та лікує їх. Далі знову їжа. У Польщі Єжигару вже знають. Не суди його центру травмованих тварин. До того ж, у будь-який час він готовий проконсультувати людей по гарячій лінії. Допомагає йому ветеринар Катерина Птак. Проблеми їжаків, як правило, залежать від сезону. Восени до нас потрапляють тваринки, травмовані газонокосарками чи з опіками від спалювання листя. А також восени у нас багато сиріт їжачків по 100-200 грамів, які ще не готові самі перезимувати. Цього року у Гари зимуватимуть 22 їжаки. Кожен уже має своє ім'я, за яким їх кликатимуть до весни, коли усіх богушиків і страпиків розвезуть по тих місцях, де колись знайшли. Юлія Орленко, телеканал «Інтер».